Давай на поправку, тобі до підійде, де ви до підійде, Дані? Не! Дані! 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 Тільки дивись, де тобі така, що нам буде така? Де ти така до України, чи така, що нам буде така? Де ти така для до України, чи така, що нам буде така? Де ти така, що нам буде така? Де ти така? Gangnam style.